Моє щире вам вітаннячко. Це застрягання у грі вчених. І за цими дверима панночка місячного сяйва. Капець. Ага, зробила. І отримав я. Капець. Така велика пір'їна паскуть. Ау, не про каналу. Паскуть. Розгортай внизу, бо ми привласнили цей зум. Моя власність жирний звук, що має якісну висоту. Його досхочу, десь ви були, я вас не чув. Мені кажуть, я дурний, життя дурне, слухай дурню.